Програма «Тисяча один тур» і я, Галина Гулько, наші мандри Києвом тривають. І сьогодні ми потрапимо у неймовірне місце. Саме тут можна себе відчути майже повелителем стихій. І збити торнадо. З першого погляду здається, що це розважальний чи ігровий центр. Але насправді ми потрапили до музею, щоправда, інтерактивного. Відвідувачі тут можуть вільно експериментувати з кожним експонатом, а їх більше 250. Усе представлене наочно демонструє закони фізики, природні явища, анатомію людини і роботу новітніх технологій. Це дійсно місце активного дозвілля. Дітлахи і дорослі ганяють, стрибають чи задумливо схиляються над головоломками. Перевіряють, як усе працює, а очі аж блищать від захвату. На одному місці важко всидіти, хочеться ж підкорити весь експериментаніум, а це немало, небагато, 1400 квадратних метрів. Дуже весело і гамірно усе крутиться і дерчить. Це не дивно. Ні, це не зруйнована експозиція, а просто демонстрація ефекту доміно. І так з усім. Торкайся, експериментуй, досліджуй, закликають у музеї, адже наука значно ближча, ніж нам здається. А ще вона може бути простою і дуже цікавою. Так, щойно переступивши поріг, гості можуть пройти так званий тест на швидкість реакції. Екскурсоводи, кажуть, поставили такий для розігріву відвідувачів. А це чорна діра, яка затягує ваші гроші. Ну, приблизно так. Воно постійно вертиться і, мабуть, трохи гіпнотизує, адже всі, як заворожені, кидають туди монетки безповоротно. Чорна діра – астрофізичний об'єкт, який створює настільки потужну силу, що жодні, як завгодно швидкі частинки, не можуть покинути його поверхню. Термін запровадив Джон Арчибальд Вілер наприкінці 1967 року. Навпроти можна подивитися мультики і зрозуміти принципи анімації. Особливо цікавий діткам ось такий віртуальний маніпулятор. Вони намагаються зірвати квіточку. Давай, рвіть цвіточок. Ану, допомогти зірвати квіточку? Оп! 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 Ловіть цвіточок. Це не так же й просто. Поки малеча збирає букетики, більш дорослі намагаються скласти місточок із гайок, опорою якому стане гігантський магніт. Поруч розмірено працює 3D-принтер, друкуючи розмаїття фігурок. 3D-друк може здійснюватися різними способами із використанням різних матеріалів. Але в основі будь-якого з них лежить принцип пошарового створення – вирощування твердого об'єкта. А це ще одне диво техніки, яке не дуже полюбляють науковці, тому що цей маятник абсолютно непередбачуваний, він хаотичний.
Рухи його відростків неможливо прорахувати та втиснути в жодну формулу. Постійна експозиція науково-розважального центру присвячена таким розділам фізики, як механіка, оптика, електрика, магнетизм, акустика. Окремо представлена анатомія, а ще таємниця води та новітні технології. Зали розміщені на двох поверхах, кожен експонат має своє місце, тож прямуємо наверх. Спочатку спостерігаємо, як утворюється гіперболоїд. До речі, знання, отримані біля цього експонату, можна сміливо використовувати в архітектурі. Для високих споруд основну небезпеку несе вітрове навантаження, а у грачастої конструкції вона невелика. Ці особливості роблять гіперболоїдні конструкції міцними, незважаючи на невисоку матеріаломісткість. Прикладами збудованих за таким принципом будівель є вежа Шухова, Аджигольський маяк, телевежа Гуанчжоу, Espire Tower, Хмарочос в Доха, Катар. Поруч пропонують відчути себе роботом із щупальцями замість пальців, чи, вірніше, пласкогубцями. Саме озброївшись останніми, треба зав'язати шнурки. Виявляється, це досить непросто. Я це зробила. Це перемога, це точно. А по сусідству можна побачити маятники, що дають уроки малювання. Коли хитаються разом, вимальовують спіралі. Тим часом у куточку тихо сидять дітлахи і над чимось захоплено чаклують. Це триває майстер-клас зі створення мильних бульбашок. Із мильними кульками у музеї можна зробити чимало фокусів. Наприклад, прозору бульбашкову кабіну. Чи мильний шолом. Щоправда, такий не завжди виходить із першого разу, тому є шанс трішки забризкатись. Повертаємось до механіки. Спробуйте но поставити кільце на диск, що крутиться. Вдалося? Дивно, не дивлячись на рухливу основу, кільце котиться на місці. Це гіроскопічний ефект. Його головна особливість – стійкість тіла по відношенню до осі обертання. Далі демонструють явище відцентрової сили, проводять досліди із розкрученим колесом. Як відомо, таке на великій швидкості важко повернути у будь-якому напрямку. У цій залі дітлахам подобається спостерігати, як рухається велетенське йо-йо. І, звісно, торнадо. Щоправда, в музеї воно утворюється не так, як це є насправді у природі. Але ж де ще можна так близько пізнати це явище? Механізм підйому чогось, а вірніше когось важкенького, тут вивчають за допомогою блоків. Експонат допомагає зрозуміти, як можна легко підняти себе самого на стільці. Однак без помічників проводити такі досліди тут не радять. Після складних дослідів пропонують розслабитись і трішки пограти, провівши кульку мініатюрним лабіринтом. Прямуємо до зали оптика. Тут можна насолодитися спогляданням за рухливою голограмою, що світиться, набуваючи різних форм і кольорів. Тут можна також і помалювати. Правда, це не так просто, як здається на перший погляд. Перевіримо, чому?
дійсно складно малювати, дивлячись у дзеркало. Так і хочеться провести лінію в інший бік. Просто вибух мозку. Однак з часом звикаєш. А ось ми знайшли якусь чарівну кулю. Зараз спробую відчути себе ворожкою. А насправді це все плазмова куля. І справа у фізиці. Схему плазмової кулі розробив один з найбільших винахідників 19-го і 20-го століть Никола Тесла в 1894 році. Складається вона зі скляної сфери із встановленим електродом. На електрод подається змінна висока напруга з частотою близько 30 кГц. Усередині сфери створюють розрідження і закачують суміш газів для додавання блискавок визначеного кольору. Чому, коли ми підносимо руку до кулі, плазмові промені притягуються до нас? Справа в тому, що людина проводить струм, причому набагато краще за повітря. І при цьому практично нічого не відчуває, тому що сила струму виявляється дуже маленькою. Цікаво, якщо торкнутися плазмової кулі монетками, можна створити так званий ефект блискавки. Після знайомства із плазмовою кулею зазираємо до світлового тунелю. Він здається довгим. Ілюзія. Поруч розмістився ще один цікавий експонат. Таке скло колись використовували для того, щоб спостерігати за дітьми. У фільмах через таке скло проводять опізнання злочинців. Тут можна погратися в детектива. Садитесь. На кого ви работаете? Усе за рахунок гри світла. Побавимося зі світлом ще? У цьому допоможуть кольорові прожектори. Екскурсоводи радять вдосталь повеселитися із яскравими тінями. Якщо підняти голову, можна побачити екран, на якому позначені кольором різні зони вашого тіла. Це тепловізор. Червоний – тепло, зеленувато-синій – холодно. За допомогою камери нічного бачення можна простежити за охочими поблукати у абсолютно темному лабіринті. Незвичайний досвід. Крім постійно діючої експозиції, у музеї можна також відвідати різноманітні науково-розважальні шоу. Низьких температур – кріолабораторія, акустичне – лабораторія звуку, хімічне – реактив-шоу, шоу-експерименти на кухні, кристаломанія та екстремал. А ми саме поспішаємо на електричне Тесла-шоу. На рахунок три. Раз. Два. Давай! Тут проводять досить веселі і, головне, пізнавальні експерименти з електрикою. Аби так викладали фізику у школі, вона, напевне, стала б улюбленим предметом у всього класу. Спочатку вам дозволять відчути струм у прямому сенсі. Невеличкий заряд проходить крізь тіла усіх присутніх, злегка пощіпуючи. Не тримається, є кол. Потім розкажуть, як утворюються блискавки і чому при розчісуванні волосся стає дибки. Як працює генератор Ван де Графа? До речі, це прискорювач заряджених частинок, генератор високої напруги. Не бійся, тримай і ні в якому разі не відпускай руку. Це я так говорю. Тоді мама просто прийдеться по носі.
пояснять, як власне провести безпечний електричний дослід вдома, озброївшись старим светром і пухнастим котом. А потім вдіваємо на котика светр і починаємо терти об друзів. І по кімнаті реально зіблискавки, але будьте обережні, бо котик буде мститися. Учасники шоу вивчають принцип роботи освітлювальних приладів, допомагають впіймати плазмові промені і зарядити меч джедая. Потім спостерігають, як працює прообраз зброї майбутнього із фантастичних фільмів – гармата Гаусса. Раз, два, три. Це було легко. Це було трошечки сильніше. А під кінець знайомляться із таємничим винаходом Ніколи Тесли і насолоджуються справжнім електроконцертом. Спалахи величезних електричних дух створюватимуть музику. Музей популярної науки і техніки постійно розвивається, наголошують його співробітники, і завжди готовий здивувати своїх відвідувачів. Музей відкрився у 2012 році, 21 вересня, вже йому 5 років, тому через півроку буде скоро ювілей, 5-річний ювілей. Деякі експонати, ідеї ми запозичуємо із схожих музеїв, які знаходяться там в Західній Європі, в Північній Америці, деякі придумуємо самі. Музей інтерактивний, всі експонати вони в відкритому доступі, до кожного можна торкнутися, з кожним можна погратися, з кожним можна зробити своє власне дослідження, свій власний експеримент. Є, звичайно, до кожного експонату інструкція, що з ним треба робити, є опис, що цей експонат пояснює, яке явище, але головна ідея полягає в тому, що дитина повинна знайти свій підхід, зробити своє власне дослідження, зробити своє власне спостереження. Інтерес гостей не згасає, тому що музей інтерактивний. Саме за такими майбутнє. Адже просто прийти подивитись і досконально дослідити і вивчити – то абсолютно різні речі. Мета нашого музею – це показати, що наука, вона насправді може бути цікавою. Це не тільки якісь незрозумілі формули, закони, які ми не розуміємо, так, якісь нудні лекції, складні терміни. Наука, вона навколо нас, потрібно тільки роздивитися, простягнути руку і спробувати, як у нашому музеї, як усе працює. Тут вам і природні явища, і складні закони, які ми учимо в школі. Окрім головної екскурсії, в яку входить огляд всіх експонатів, у нашому музеї можна відвідати майстер-класи, які проходять кожні вихідні. Також у нас є шоу науково-популярні, які теж присвячені фізиці, хімії. Ми проводимо гуртки час від часу. У нас є дитячі табори. У нас до 14 років потрібно, щоб дітки проходили в супроводі батьків. І взагалі таких застережень немає, тому що в нас навпаки потрібно експериментувати, все брати в руки, все пробувати, як воно працює. Єдине, що ми просимо наших відвідувачів, щоб вони бережливо ставилися до експонатів, не били їх руками, тому що всі хочуть їх спробувати, всі хочуть з ними попрацювати. Тож продовжуємо нашу екскурсію. А зараз ми потрапили до акустичної зали. Тут дуже багато цікавих експонатів. Деякі з них навіть музичні інструменти. А ще тут можна послухати справжню тишу. Зараз пробуємо. Тут дійсно досить затишно. Щоправда, таке незручний затишок трохи давить на вуха. Гості грають, як заманеться, а екскурсоводи тим часом показують, як можна це робити віртуозно. Ось
за експонат. До речі, дуже нагадує гільйотину. Зараз перевіримо. О Боже, що це? Це просто кричалка. Такий собі крикомір, що показує рівень звуку. На виході із акустичної зали можна пускати гарненькі хмаринки. Певно, це пара. Найпопулярніший експонат у музеї, мабуть, тому, що в нього можна залізти всередину. Усі, мабуть, прагнуть відчути себе пожежниками. Вже вишукувалася черга за мною. Ось хлопчик хоче сісти за кермо, правда? Подобається їхати в цій машині. Поруч експозиція «Анатомія». Тут можна макет людини розібрати на запчастини, зазирнути в мозок, подивитися на будову м'язів, зубів. А потім приміряти симулятор вагітності. Здається, важкий. За усім цим спостерігає шокований скелет. Кумедний. Навпроти анатомії ще один експонат. Він не знає ніколи спокою. Усі прагнуть залишити в експериментаніумі відбиток своїх долоньок чи носів. Чарівні дзеркала. Одне, наприклад, видовше, друге перевертає догори ногами, перевертає, третє записує відео. Дивіться, але трішки з запізненням. Четверте. Що робить у нас четверте дзеркало? У четвертому дзеркалі я якась негарна. І п'яте. Зараз подивимося, що у п'ятому. А що робить п'яте у нас дзеркало? У якісь оптичні ілюзії. Ну, такі дзеркала. Помилувавшись своїми кумедними відображеннями, вирушаємо відкривати таємниці води. Аби дізнатися, скільки в організмі води, треба зайти в цю кабіну, стати на червоненькі сліди і натиснути старт. Майже 60%. Ні, 70%. Так, набігло 70%. Це норма для дитини. Розшифровка результатів представлена у спеціальній таблиці, але ці показники досить відносні. Взагалі, тут стільки всього цікавого. Можна побачити, як утворюються хвилі, спровокувавши їхнє виникнення. Дослідити склад ґрунту та кругообіг води у природі. Або відчути себе всемогутнім чарівником. Побаченої, почутого хочеться влаштувати щось грандіозне, наприклад, водяний смерч.
друзі. Повертаємось на перший поверх музею. Там ми ще далеко не все побачили. А це, мені здається, схоже на велотренажер, але з якимись спецефектами. Слабенько крутила педалі. Загорілось лише кілька лампочок. А взагалі, цей велогенератор ще й дає можливість запрацювати вентилятору і завити сиренам. Сили більше треба. А це так званий тест на стійкість рук. Треба взяти ручку із кільцем і провести її вздовж цієї металевої конструкції, так, щоб до неї не доторкнутися. Тому що коли доторкаєшся, виходить отаке, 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 отаке. У мене не виходить, у мене не стійкі руки. Експонат пищить, коли даєш маху. Тож, ніяких складних термінів і незрозумілих формул, лише наочні приклади і захопливі експерименти. В експериментаніумі наука перестає бути нудною, перетворюючись на цікаве дозвілля. На вас чекає величезна кількість експонатів, величезна кількість експериментів. Буде цікаво, весело. Хитромудрі механізми, кулі, що самі літають у повітрі. Ось такі дива трапляються тут. Заскочимо на сам кінець до кімнати оригінальної конструкції. Підлога нахилена, але якщо стати у певних точках і дивитися на себе в екрані, здається, що вона ідеально рівна. На захопливій екскурсії у Київському музеї популярної науки і техніки була з вами я, Галина Гулько, і програма «Тисяча і один тур». Нехай ваші подорожі завжди будуть вдалими, а враження тільки приємними. Зустрінемось за тиждень.